8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Семеро українських військових поранені внаслідок ворожих обстрілів на сході країни. Бойовики атакували з БМП біля Березового, накривали вогнем позиції ЗСУ поблизу Пищевика із великокаліберних мінометів. З гранатометів та стрілецької зброї били в районі Мар'їнки. Українська сторона двічі запитувала тишу, щоб надати допомогу пораненим. Противник відповідав згодою, але й далі гатив з мінометів та озброєння БМП. Українські кораблі, захоплені рік тому росіянами, напередодні зайшли в акваторію Очакова. Зустрічати їх зібралися десятки людей, прибув президент. Як це було, бачили наші кореспонденти. Два українські бронекатери «Нікополь» та «Бердянськ» і буксир «Яни Капу» прибули в Очаків. Майже рік тому кораблі разом із екіпажами захопили російські військові у Керченській протоці. На початку вересня ув'язнених моряків звільнили, а цієї суботи розпочався і процес повернення суден. Працівники ДСНС одразу перевірили їх щодо радіації, обстежили й водолази, щоб не було вибухівки. Прийшли всі кораблі. Перший прийшов, притягнули на буксирі корабль. Тепер вже два корабля прийшло. Ну, нас туди не пускають, ми не бачимо цього. Ми в Очакові дуже переживали. Чи не найбільше переживає Настя? Її тато – матрос одного з тих буксирів, які привели катери в Україну. Ну, мало ли, там щось не так, не знаю. Атака почнеться. Це таке. Я що, в принципі, маленька і боюсь взагалі. Моряки кажуть, шлях був довгим. Йшли дві доби з невеликою швидкістю. Где-то 6,5-7 узлов. Не збрасуйте зі щитів погодні умови. Вітер, течення, хвиля. Ну, тим більше буксир, я ж об'ясняв, що от ми коли буксируємо, задній корабль він там ныряє під хвилю, а ми наоборот піднімаємося, або наоборот ми опускаємо. Ну, і воно дергає назад і тому притормажує скорость. Зустрічати кораблі до Очакова приїхав президент. Він поспілкувався з екіпажами та оглянув судна. Те, що ми побачили, дійсно не вистачає частини озброєння. Я побачив стан, буде розслідування, ми побачимо всі деталі. Ми обов'язково звернемось до російської сторони, щоб нам повернули все, що там є. А ще розповів, на яких умовах кораблі повернули Україні. Я домовився не на яких умовах, а просто по телефону про повернення наших моряків і повернення наших катерів. Я нічого ніде не підписував, нічого не нічого не обіцяв. Але мені здавалось, і нам всім здається, і не просто здається, ми знаємо, що ми праві в цій ситуації, тому наші хлопці повинні були повернутися. І я вдячен всім, хто це зробив. Ремонтуватимуть пошкоджені бронекатери та буксир на Миколаївському суднобудівному заводі. Роботи триватимуть щонайменше 3 місяці. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини телеканал Інтер. День гідності та свободи відзначають сьогодні в Україні. Саме цього дня, 6 років тому, на головну площу столиці вийшли люди на знак протесту через рішення Януковича зупинити курс на євроінтеграцію. Спершу акцію підтримали студенти, але після жорстокого розгону молоді до них приєдналися мітингувальники з усієї України. І вже вимагали імпічменту тодішнього президента. Протести тривали до кінця лютого. У протистоянні з силовиками загинуло понад 100 людей. Пізніше їх назвали Небесною сотнею. Умовне покарання за смертельну ДТП. В Одесі родичі загиблого намагаються оскаржити вирок, який суд першої інстанції виніс винуватцеві трагедії. Усі подробиці з'ясував Андрій Анастасов. Рік тому відео цієї ДТП шокувало Одесу. Миколаївська дорога, пішохідний перехід. Чоловік перетинає трасу на зелений сигнал світлофора. Водночас на швидкості 100 кілометрів на годину рухається автомобіль. Машина збиває людину, зупиняється. Водій навіть не намагається допомогти постраждалому. Василь Подуст помирає в лікарні. Йому було 73 роки. Винуватцем прокуратура називає водія. Не зупинився на красний сигнал світлофора, а не зупинився він на красний сигнал світлофору, тому що швидкість, з якою рухався на даній ділянці, була недопустима. Тому і настали такі наслідки, які мають місце, і настала загибель людини. Водій, 26-річний Станіслав Надєєв, свою провину визнав, щиросердно розкаявся. Отже, Суворівський райсуд Одеси першої інстанції призначив йому умовне покарання, хоча стаття передбачає від 3 до 8 років позбавлення волі. Доньки загиблого обурюються, мовляв, їхню думку судді взагалі не взяли до уваги.
Как можно выпустить на свободу человека, который убил? То есть таким образом поощряя следующие преступления, то есть показывая этим самым, если вы проедете на красный свет на скорости более 100 км в час, вас просто отпустят. Ні я, ні моя сестра, ні моя родина ніколи не пробачать обвинуваченого убивці нашого батька. Ми вважаємо, що винний повинен понести тільки реальне покарання. В апеляційному суді прокуратура просила змінити покарання і призначити чоловіку 5 років ув'язнення. Доньки загиблого своєю чергою попросили максимальний термін – 8 років. Сам обвинувачений заявив, що все ж таки заслуговує на умовне покарання. Я глибоко сожалею, що произошла ця трагедія, ця аварія. Я не хотів цього робити. Я пытался тормозиться, я пытался не наехать на него, но не получилось. Зрештою, судді все ж таки змінили рішення своїх попередників. Станіславу Надєєву присудили 4 роки позбавлення волі. Після завершення засідання чоловіка взяли під варту, а його адвокат тепер має намір подавати касаційну скаргу на цей вирок. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, телеканал «Інтер», Одеса. Гучне вбивство у Німеччині. У Берліні під час виступу у клініці напали на сина колишнього президента країни, відомого лікаря Фріца фон Вайтзекера. Подробиці у матеріалі Тетяни Логунової. Вбивство сталося ось тут, у приватній берлінській клініці Шлосс-Парк. Фріц фон Вайтзекер, відомий лікар і керівник відділення внутрішньої медицини цього закладу, виступав із доповіддю. У залі було від сили кілька десятків слухачів. Аж раптом чоловік, який сидів у перших рядах, підскочив і кинувся на доповідача з ножем. Нападник вдарив лектора ножем і наніс йому важке поранення. В залі був присутній і співробітник поліції, який у вільний від роботи час прийшов послухати лекцію. Він спробував втрутитися і зупинити нападника, в результаті чого теж зазнав поранень. Фріца фон Вайтзекера реанімувати не вдалося, він помер на місці. Поліцейський наразі перебуває у лікарні. Нападника затримано. За нашими даними, нападник не був пацієнтом цієї клініки. Він просто прийшов на захід, як і інші слухачі. Йому 57 років, він німець. Поліція вже допитала нападника і провела обшук у його помешканні. За даними ЗМІ, нічого підозрілого правоохоронці не знайшли. Найближчим часом затриманого оглянуть лікарі, щоб перевірити, чи не страждає він на психічні розлади. Поговорити поліцейські хочуть із родиною загиблого. Їх цікавить, чи не надходили професору останнім часом погрози. І чи був Фріц фон Вайтзекер знайомий з нападником? Вбитий був сином екс-президента країни Ріхарда фон Вайтзекера. Його батько обіймав цю посаду 10 років і був першим президентом об'єднаної Німеччини. Кілька років тому колишній голова держави помер. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Посол США в Євросоюзі Гордон Сондленд заявив, що вимагав від України розслідувати справу компанії «Бурізма» і Джо Байдена за вказівкою Трампа. Про це дипломат розповів під час свідчень у Конгресі. Там тривають слухання у справі імпічменту президента. За словами Сондленда, згодом він зрозумів, дізнання проти політичного опонента зобов'язували провести начебто саме в обмін на військову допомогу розміром майже 400 мільйонів доларів. Адвокат Трампа Руді Джуліані попросив діяти за принципом «послуга за послугу». Він вимагав, щоб Україна зробила публічну заяву щодо розслідувань втручання у вибори 2016 року і щодо компанії «Бурісма». Заява стала умовою проведення зустрічі із Дональдом Трампом у Білому домі. Ми знали, що розслідування були важливими для президента США. Дональд Трамп ще до завершення відкритих слухань у Конгресі заявив журналістам, що не вимагав нічого від України, не пропонував послугу за послугу і загалом не дуже добре знає посла Сондленда. На думку американського очільника, покази означають, що розслідування у справі про імпічмент Палати представників необхідно закінчити. Особисті речі Адольфа Гітлера пустять з молотка. У колекції, зокрема, головний убір диктатора, портсигар, військові нагороди, «Майн Кампф» у срібній оправі і коктейльна сукня його коханки Єви Браун. Усе потягне на кілька сотень тисяч євро. Аукціон зацікавив музейників та істориків і водночас збурив хвилю критики, зокрема серед єврейської громади.
99,9% – стільки листів з негативною реакцією на цей аукціон. Лише один дописувач поділяє нашу точку зору. Усе це історичні предмети. Але більшість називає нас жадібними неонацистами. Ці люди не демонструють обізнаності з історією. Наразі все. Більше новин буде у випуску о 8-й, о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.